На вході відвідувачів зустрічає охоронець. Вікна в павутині, на підвіконнях гарбузи. На білих халатах медсестер – плями крові. Справжньої крові не було, чесно. Це 100%. Донор не один не постраждав. Серце під'єднане до катетерів та купа павуків по усьому тілу. 28-річний черкасець Андрій Швецов прийшов в образі живого мерця. Жінка носила грім, а вже сам образ був придуманий ще з минулих, скажімо так, моментів, коли я займався художньою самодіяльністю в технікумі. Хлопець додає, здавати кров доводилося понад 40 разів, а свято Геловіна – гарна можливість зробити це ще раз. В принципі, будь-яка моя дача, чи то крові, чи то плазми, буде направлена в добре діло. А вже кому вона потрібна, тому й потрібна. Окрім звичайного чаю, донорам пропонують ще й заварник Аркаде в пакеті для донації. Перед здачею зовсім не хвилюється, каже черкасець Владислав Очеретяний. Ні, не страшно, насправді це ж веселе свято. І воно спонукає нас тільки на позитивні емоції. Це маска з культового фільму «П'ятниця 13-го» Джейсона Вурхеса. Просто зайшов, побачив і зрозумів, що вона моя. Донорка Надія Атаманенко здає тромбоконцентрат. Говорить, для доброї справи підійде будь-який день. Але цьогорічний Геловін точно запам'ятається. Мало таких маскарадів зараз, а от це приклад переодягнутися, щось цікаве, прийти і здати кров і допомогти, то це дуже класно. Сьогодні процедуру для донорів проводить відьма, медсестра Галина Герасименко. Дівчина каже, зібрану кров використовуватимуть для різних потреб – лікування вагітних, онкохворих, травмованих в ДТП та інших. Хтось один може здати, прийти, витратити 5 хвилин свого часу і врятувати чиє життя. Просто-напросто. Ольга Котляр, Олег Куреш. Новини на Суспільному. Черкаси.